Під кінець 2016-го Служба безпеки України реєструє одне зі своїх найскандальніших кримінальних проваджень. За статтею фінансування тероризму СБУ зупиняє імпорт в країну скрапленого газу, того, яким заправляють автомобілі. Вагоны у нас уже стоят порядка 2 месяцев, некоторые вагоны, то есть от 60 дней до 54 дней. На кордоні затримують 150 цистерни з пальним від різних компаній. СБУ змушує митницю шукати в газі отруту, залізницю перевіряти вагони на пошкодження, Мінекономіки ввести санкції проти імпортерів. Начиная с начала декабря месяца сделали порядка 16 обращений. Это администрация президента, это и кабинет министров, это и комитет Верховной Рады. У розслідування СБУ потрапили майже 20 компаній-імпортерів. За версією спецслужби, попри різних власників, вони начебто вирішили фінансувати тероризм. А те, що СБУ доводило фінансування ЛНР і ДНР перевіркою справністю вагонів із пальним, робило слідство просто абсурдним. Наслідком цієї бурхливої діяльності стало покращення справ у компанії, яка у провадження СБУ не потрапила. Поки Служба безпеки блокувала основних імпортерів, зріджене паливо російської держкомпанії «Роснефть» у великих обсягах почали поставляти в Україну компанії Нісана Мойсеєва, людини з орбіти Віктора Медведчука. Тоді ж зупинені імпортери казали, що вирішити їхню проблему за гроші не можна. Жодного разу ані працівники Служби безпеки України, ані працівники митниці, прокуратури, з якими ми спілкувалися, ніхто не просив за вирішення ніякої винагороди. І схилялися до версій про зачистку спецслужбою ринку під одного гравця. Зрештою, після галасу в ЗМІ СБУ дала задню. Повідомила, фінансування тероризму не підтвердилось. Первинні дані щодо правопорушень, які здійснюють імпортери та їхні контрагенти, доведені частково, а причетність суб'єктів господарювання до заподіяння шкоди інтересам України не доведено. Основна зачіпка стосувалася лише 2 компаній – «Нафтопродукт Трейдинг» і «НП Трейдинг». Це фірми, які журналісти давно асоціюють із Сергієм Курченко, паливним гаманцем біглого президента Віктора Януковича. Гроші від НП «Трейдинг» частково використовуються для фінансування незаконних збройних формувань на території тимчасово окупованих районів Донеччини і Луганщини. Стверджували СБУ в судах. Окрім десятків фірм, які ніяким чином не пов'язані з газовим олігархом, і 2 фірм, які з ним щільно пов'язані, була ще одна особлива фірма, історія якої дуже несподіваним чином об'єднала і Курченка, і СБУ – «Укргаз-Петролеум». Наші вантажі стоять на різних залізничних станціях, і митниця відмовляється розмитнювати, посилаючись на листи СБУ. У 2017-му директор «Укргаз-Петролеуму» Віктор Журавльов, як і інші імпортери скрапленого газу, погодився розповісти нам про заблоковану спецслужбою роботу. Плануємо боротися в публічній площині. Це інтерв'ю тоді ми так і не опублікували, але зараз воно нам знадобиться. Бо тепер Журавльов інтерв'ю не дає. У вас это 24 канал. Хорошо. Не хочет общаться. А при зустрічі раптом змінює прізвище і запевняє, що він Петров. Доброго дня. А ви Віктор Журавльов, правильно? Ні. Ні? Я Віктор Петров. Навіщо вигадувати собі нове прізвище? У більшості компаній-імпортерів навесні 2017-го проблеми з правоохоронцями закінчилися. Роботу розблокували, а більшість з них навіть відсудили з бюджету мільйони завданої шкоди. А от у фірми «Укргаз-Петролеум» Віктора Журавльова справи склалися інакше. У травні 2017-го СБУ відкрила нове кримінальне провадження. У ньому фігурують все ті ж 2 фірми, з яких починалася перша справа і які неформально давно пов'язують з Курченком, а також «Укргаз-Петролеум», яку очолює Журавльов Петров. А ви Віктор Журавльов, правильно? Ні. Ні? Я Віктор Петров.
Зв'язки Журавльова теж ведуть до людей Курченка. Олександр Денник – екс-голова Курченківського Брокбізнесбанку, фінансист, який вважався правою рукою олігарха. Нині у розшуку. Андрій Гаркуша – член наглядової ради іншого банку Курченка – «Реал». Журавльов разом з Денником і Гаркушею досі мають спільну громадську організацію та заснований нею благодійний фонд. Виглядає так, що СБУ вирішила виправитись і не кошмарити ринок скрапленого газу загалом, а зосередитись лише на тих компаніях, які могли б приймати участь у корупційних схемах колишньої влади. На цей раз їм інкримінують вже не фінансування тероризму, а лише несплату податків та легалізацію злочинних коштів. У рамках другої справи СБУ накладає арешт на рахунки компанії Журавльова. І наступного дня після арешту благодійний фонд Журавльова дарує СБУ цілий багатоповерховий будинок. Формально Служба безпеки провела конкурс на будівництво багатоквартирного будинку для працівників. СБУ надає землю, перемагає той, хто збудує будинок і віддасть більше квартир. Конкурсантів двоє. Перший пропонує СБУ 13% квартир, а другий раптом вирішив подарувати державі цілу багатоповерхівку. 80% квартир спецслужбі, решту військовим. Розщедрився на таку пропозицію благодійний фонд «Розбудова». Серед його власників Віктор Журавльов, директор компанії «Фігуранта» кримінальної справи СБУ. Тепер при одній тільки згадці свого благодійного фонду Журавльов починає тікати. Дивіться, от благодійний фонд «Розбудова» – це ж… Я з вами не бажаю розмовляти і все. А чому? Тому що не бажаю. Хоча раніше сам розповідав нам про благодійність, тільки не для СБУ, а для Міноборони, що у 2015-му його фонд профінансував житло для військовослужбовців. Мы вот в 2014 году сами за свой счет профинансировали строительство 18-квартирного дома в Хмельницкой части 8-й полк спецназа. Міноборони не розслідує справи по його компанії, а СБУ розслідує. І коли фігурант кримінальних справ береться оплачувати квартири для структури, яка веде слідство, маємо і мотивацію, і інші ознаки хабара. Але конкурсна комісія СБУ проблем не побачила. Ну, ви так агресивно налаштовані, вам наче є що приховувати. Я агресивно налаштований. А далі проблему припинили бачити і слідчі. Вже через місяць після обрання фонду Журавльова спонсором житла для СБУ спецслужба погоджується розблокувати рахунки бізнесу Журавльова. Слідчий каже, необхідність арештовувати їх відпала. Ваш благодійний фонд будує квартири для Служби безпеки України в Ужгороді? Так будує чи ні? Не треба знімати, не треба забирати мій час. Уся ця історія не тільки про директора Журавльова, але й про тих, хто насправді може стояти за паливним бізнесом, яким він керує, і грошима благодійного фонду, який зголосився фінансувати квартири для СБУ. Тобто про найближче оточення гаманця Януковича Сергія Курченка. А ви знаєте, хто такий пан Денник? От він засновник разом з вами благодійного фонду. Скажіть, а хто меценат? От хто гроші давав на побудову будинку? Закарпаття – місто Ужгород. На місці цих бараків і має з'явитися нова багатоповерхівка для працівників Служби безпеки. Наскільки детально конкурсна комісія вивчала документи, подані фондом Журавльова, можна судити з такого факту. Будівельна компанія, вказана фондом як майбутній генпідрядник, про свою роль навіть не в курсі. Це благодійний фонд «Розбудова». Будує квартири для працівників Служби безпеки України безкоштовно. Первый раз слышу. Серйозно? Да. Просто ви вказані в тендерній документації. Аби уточнити, телефонують власнику фірми. Алло, привет. А что, этот какой-то есть в Ужгороде объект у нас? Відповідь та сама. Ми не маємо ніякого відношення до цих тендерів.
А тим паче до будівлі. Я в Ужгороді ніколи не був навіть. А ви взагалі знайомі з кимось з фонду розбудова? Ну, тобто, колись велась така Чесно, розмова? перший раз чую про таку назву фонд розбудови. Ну, реновації взагалі, вона інженерна компанія, вона не може бути генпідрядником. Така щедрість директора фірми, у якої є проблеми з СБУ та людини Курченка в розшуку, виявилась унікальною. Зазвичай за схемою будівництва житла на землі держструктур їм віддають 10, 20, 30% квартир. А от 100% – це прецедент. Не чули про такі масштаби благодійності і засновники найбільших благодійних фондів в Україні. Унікальна історія. Я чув про історії, коли допомагали з реставрацією. Коли, наприклад, убите приміщення, тому що часто наших військових селили в зоні АТО, в колишні школи, навіть психлікарні, які закинуті, там вже бур'яном поросло, криша провалилась, і їм треба це відновити і там жити. Але такі щедрі подарунки у вигляді багатоповерхівок навіть великі підприємства спонсорувати не готові. Я уявляю, якщо в мене є якийсь козирний такий проект, я приходжу, кажу, давайте зробимо будинок, класні чуваки будуть жити. Я думаю, що на мене як мінімум дивно подивляться. Ми запитали в Міноборони і Служби безпеки повний перелік благодійних фондів, що будь-коли оплачували їм квартири. Але відомства у відповідях чомусь взагалі не згадали про благодійний фонд «Розбудова». Судячи з відкритої інформації, обидві справи спецслужби, де фігурують паливні фірми з орбіти Курченка, ще жевріють, але якось безнадійно. Підозр таки немає, рахунки паливної компанії «Укргазпетролу» вже не арештовують, а її директор більше не скаржиться журналістам на заблоковану діяльність і взагалі намагається видати себе за іншого. А ви Віктор Журавльов, правильно? Ні. Ні? Я Віктор Петров. Тим часом утікач Сергій Курченко, статки якого за часів Януковича оцінювали у $2,5 мільярди, оселився у Москві. Винаймає там офіс у центрі і стверджує, що його бізнес в Україні продовжує працювати. Українські активи я не кидаю. Не можу і не хочу говорити про деталі свого бізнесу, щоб не підвести партнерів та контрагентів, які мені довіряють. Тож в одного з ключових фігурантів корупційних схем минулого режиму все непогано. І в СБУ, яка веде справи щодо пов'язаних з ним фірм, схоже, теж. Незабаром у неї має з'явитися житловий будинок від благодійного фонду, який контролюють колишні топ-менеджери Курченка. А на сьогодні все. Нагадаю, усі наші програми ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Пишіть нам у соцмережах, ми відповідаємо. А якщо у вас є якась цікава тема, надсилайте лист на електронну пошту. Так безпечніше. В телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами були «Наші гроші» та Денис Бігус. До зустрічі.